Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Під'язикова кістка. Під'язикова кістка осхілоїдум розташована в ділянці шиї між нижньою щелепою і гортанню. Має підковоподібну форму. Є сесамоподібною кісткою. Вона складається з тіла і двох пар відростків – малих і великих рогів. Від тіла під'язикової кістки – корпус осісхілоїдий, відходять з товщині на кінцях великі роги – корнуа майора. Вони спрямовані назад і дещо до гори. Малі роги – корнуа мінора – відходять від тіла до гори, назад і вбік. Вони коротші від великих рогів. Під'язикова кістка за допомогою м'язів і зв'язок підвищена до кісток черепа і з'єднана з гортанню. До тіла під'язикової кістки – прикріплюються такі м'язи – шило-під'язиковий, підборідно-під'язиковий, груднинно-під'язиковий, лопатково-під'язиковий, під'язиково-язиковий. До великого рога прикріплюється проміжний сухожилок двочеревцевого м'яза і щитопід'язиковий м'яз. Від великого рога під'язикової кістки починається середній м'яз-вужувач глотки. Від під'язикової кістки – до щитоподібного хряща гортані відходить щитопід'язикова перетинка, яка містить серединну щитопід'язикову зв'язку і бічні щитопід'язикові зв'язки від великих рогів кістки і під'язикову надгортанну зв'язку.